Друзі, всім привіт! Хочу розповісти про неймовірно цікаву книгу, яка вийшла щоправда ще в 2019 році і зробила неймовірно великий резонанс. Це книжка українського культуролога мистецтвознавиці пані Діани Клочко, яка називається 65 українських шедеврів, визнані неявні. Чому ця книга важлива, як на мене, щоб вона була в кожній книгозбірні? Ця книжка цікава передусім тим, що вона показує поступ українського мистецтва чи його історію з позиції оцих найкращих речей, які їй були притаманні. Книга Діани Клучко неймовірно мудро та до деталей продумана. Вона структурована за розділами, і які мають дуже чітку ідентичність. Тобто це і ікона українська, це іконописання, традиція іконописання, сюжети пов'язані з Біблією. Пані Діана шукає ті речі, навколо яких різний період українське мистецтво дуже довго, так скажімо так, танцювало. Так? Що це по суті таке своєрідне. Маркування нашого українського світу. Зібрані тут есеї, які ілюструють ті чи інші мистецькі шедеври, мистецькі феномени, так вони показують український світ з позиції різних жанрів. От, наприклад, пейзаж. Другий цікавий жанр, це, наприклад, портрет. Зокрема, тут є навіть і автопортрет. Ще один цікавий момент це натюрморт. Натюрморт, який для українського мистецтва, для історії українського мистецтва, ну, це, я б так сказав, він був довгий, тривалий час, таким нарізним жанром. Натюрморт той самий дожив аж, скажімо, до. До епохи Марка Гейка, так, це вже Київська школа живопису, і він був таким засадничим жанром. Що цікаво у цій книзі, пані Діана показує дуже тісний зв'язок на різних оцих на різних оцих кластерах творчих практик з європейським контекстом. Тут не, тут не лише йдеться про впливи, тут йдеться про якісь моменти співпадіння там, епох, співпадіння якихось інноваційних мистецьких напрямів і течій, домінування в них тих чи інших тем, технік. І відповідно якихось навіть культурологічних алюзій. І ця книга в цьому сенсі показує, що ми не були там річ у собі, якась відірвана від різних контекстів. Українське мистецтво нерозривно рухалося вперед з європейським мистецтвом. Це, як по суті, була, ну, це як таке, як багато, багатодітна родина, і це було одне з дитяток в цій родині. Українське мистецтво не було сиротою, таким, яким із відірваним від світу від контекстів, а спайка, в якій ми чітко рухалися з головними такими трендами, з головними, з головними якимись віхами розвитку і мистецтва європейського, європейського контексту. Звісно, що тут є весь спектр митців. Які зробили фундаментальний внесок в нашу українську традицію. Тут є Яблонська, тут є Федір Кричевський, тут є Олекса Новаківський, Микола Пимоненко, ну, зрештою, Михайло Врубель, Ілля Рєпін. Ще чим цікава ця книга, це те, що вона показує безпосередньо і впливи. Впливи, яких зазнало українське. Мистецтво, зокрема, український живопис у контексті загальноєвропейських віянь. Хочу сказати, що тут є окремий розділ, присвячений французькому впливу. Він так і називається французький слід. І це цілком природньо і вмотивовано, що такий розділ є. Чому? Якщо ми згадаємо європейське мистецтво 20-го століття, початку ХХ століття, ми згадаємо, який статус Парижа був символічно, в символічному полі культури тогочасного людства, Париж це була столиця і законодавець моди. Не лише в живописі, не лише там в опері, не лише в поезії, а Тобто, це можемо говорити, що це був такий феноменальний вплив на різних регістрах, на різних можливостях, на різних напрямах там мистецьких і так далі. Тобто Париж він мав вплив фантастичний вплив мав не лише на українське мистецтво, а на інші живописи, там, на чехів, на поляків, на угорців і так далі. Так далі. І зрозуміло, що в такому, з такої точки зору українське мистецтво воно також закономірно лягало під оці французькі впливи. Так? Якщо там кажуть, у цей французький мазок, як його називали, він став дуже популярний там. В добу фовізму і так далі. То звичайно, що багато хто з українських живописців, він також це перехопив, і цей розділ Французький слід він дуже цікавий. Тут є: от, наприклад, Микола Глущенко, Башкирцева Марія, Сергій Шишко, Юрій Химич, Ольга Рапаймаркіш, Юрій Єгоров, Роман Сельський. Марґіт, Сельська Райх, там. І ці всі митці, вони фактично ми можемо знайти великі перегуки от з цими французькими якимись арт-практиками, так з якимись напрямами. І це дуже добре, що ми також в принципі рухалися десь в одній, я б так сказав, орбіті і в логіці розвитку подій культури світової, європейської, зокрема, дуже цікавий розділ. Він такий неймовірно креативний з точки зору, якщо розуміти поступ мистецтва, так, це дуже важливий розділ. Він називається візіонери ідей. Про що йдеться? Власне кажучи, Україна вона була законодавцем певних мистецьких імпульсів, які стали вирішальними для всього ХХ століття. Це йдеться зокрема про авангардні, футурологічні та інші практики. І, наприклад, в цьому розділі є е, велика колекція. Ну, я це так гарно скажу, велика колекція в сенсі велика не те, що вона за кількістю велика, а вона за, зна... за значимістю велика, яку представляють, наприклад, Василь Кандинський, яку представляє Казимир Малевич, Віктор Пальмов, так? Олександр Богомазов. Анатоль Петрицький, Борис Косарів з Харківської школи, Василь Єрмилов і так, далі, і так далі. Тобто, ця книга показує не лише впливи на українське мистецтво, але й ті. Креативні рішення, які створили митці в Україні, так? і які вони дали імпульс для розвитку подальшого десь за межами України в інших якихось соціокультурних просторах. Тому, як на мене, вона дає дуже добре і повно, таке, повнокровне уявлення, попри те, що цифра 65, вона така. Дуже, я як би це сказати, вона така дуже чітка, і вона така така ну підсумкова, можливо, але тим не менше вона дає дуже неймовірно хороше уявлення про оцей мистецький поступ через мистецькі пошуки і через головне через трансформації різних смислів. Тем та ідей, які пройшло українське мистецтво, дуже мене вразила ця рекламна розробка цигарки Українка, яка належала Василю Єрмилову. Тобто навіть в таких ракурсах, так, в рекламі, також дослідниця шукає якісь такі ексклюзивні неймовірні речі, які збагатили от наш оцей креативний творчий потенціал. Ще дуже цікавий момент це розділ Тонкий штрих. Це розділ, по суті, присвячений графіці, і вона також пані Діана показує наскільки цікаву трансформацію. От через кілька буквально от, таких шедеврів, там Тарас Шевченко, Казашка Катя, автопортрет Бруно Шульц, Леопольд Левицький. Віктор Зарецький, Григорій Гавриленко, Георгій Якутович. І от вона через оцих буквально такий дуже лаконічний такий поточковий спектр, вона показує неймовірний оцей розвиток, маршрут розвитку українського живопису, зокрема у графіці. І Хочу я сказати дуже важливо, що до кожного шедевра, який взяла як одиницю представлення свою книжку пані Діана. Вона написала неймовірно проникливе есе. До кожної кожен, по суті твір мистецтва супроводжується її таким дуже цікавим жанром, в якому вона поєднує кілька моментів. Вона, власне, поєднує оцей аспект історичності. Аспект, можливо, десь біографізму і аспект аналізу. І, зрештою, це подається через доступну художню форму, не вузько спеціалізоване якесь таке академічне письмо, від, яке, стає, яке, яке стає зрозумілим там, для якоїсь обмеженої купи науковців. Це письмо уникає цієї надмірної раціоналізації, перевантаження різними там термінами. Специфічними і так далі. Це дуже неймовірно відкрита книга щодо читача. Вона, я б так сказав, це книга, яка може бути доступна будь-якому читачеві, навіть непідготовленому. І вона створить, по суті, в читацькому уявленні досить повномасштабне і, і таке якесь навіть підсумкове враження про логіку розвитку українського мистецтва. Ще один важливий момент з цією книгою пов'язаний, я би так сказав, з неймовірно складною логістикою у її підготовці. Кожен цей шедевр, як наочність, як ілюстрація, він знаходиться здебільшого в музейних фондах. І ви собі уявіть, яка це була неймовірно. Складна робота з точки зору комунікування, з точки зору поїздок, з точки зору елементарних переговорів, щоб все це витягнути з цих музеїв, зробити красиву ілюстрацію і на належному якісному рівні її подати. Читачам тому за цією книгою стоять великі зусилля. Зусилля не лише знань, великого досвіду, років полеглу науково-пошукової роботи, але й зрештою менеджерських зусиль. І ця книга без цих якостей чи без однієї з перерахованих якостей навряд чи вдалася. Цю книгу видало видавництво «Артхаз», і вони роблять велику лінійку таких дуже цікавих книжок різного різних тем, різних форматів, і вони дуже знаходять свого читача. Я рекомендую цю книгу для всіх, хто себе вважає бодай йоту, причетним до української культури, мати в своїй книгозбірні, тому що це фактично своєрідна така стиснута історія українського мистецтва. Дякую вам за увагу. Якщо відео вам сподобалося, підписуйтеся, ставте лайки. До наступних зустрічей!